екскурсії, квести та майстер-класи. Саме так учні Хуської ЗОШ номер 2 провели інтерактивну декаду, яка тривала у закладі освіти з 4 по 13 березня. Ми проводили раніше предметні тижні, так, з окремого предмету. Таким чином, ну, всі колеги, учні, батьки, вчителі, вони працювали на певну тематику. А оскільки нова українська школа, вона вже дає нам нові орієнтири, і таким чином ми б хотіли об'єднати різні предмети, щоб це було не виключно там, математичний чи український, чи знаю, там, різний тиждень, щоб можна було об'єднати як колектив дітей, батьків, спільну роботу для спільного пошуку, проєктування, пізнання. Мета декади – замінити традиційні предметні тижні інтерактивною подією, яка б у першу чергу інтегрувала усі навчальні предмети нової української школи через вивчення, дослідження та висвітлення однієї теми. В цій декаді учні активно взяли участь, і мушу сказати, що не тільки учні, а й батьки та вчителі активно були підключені до неї. Учні займалися пошуковою діяльністю, брали участь у різних майстер-класах, квестах. Темою інтерактивної декади стала рослинність нашого рідного Закарпаття. Першою цією нашою декадою тема буде тваринний рослинний світ Закарпаття. Дуже приємно, що вчителі вони дуже активно долучилися до цієї декади. Ми спланували дуже велику масу різних заходів, і до цих заходів у нас була окрема мапа, так вона в нас є тепер внизу на першому поверсі. Можна було вже протягом днів додавати свої ідеї, нові екскурсії. Важливо, що протягом декади всі мали можливість втілити не лише заплановане, а й додати щось нове та цікаве. Інтерактивна декада – це насамперед співпраця між учителями, учнями та батьками в процесі виконання завдань. Все ж таки не залишилися осторонь цієї декади, і вони так само допомагали як вчителям, так і учням, для того, щоб легше було і краще, і цікавіше пізнавати природу, навколишній світ нашого Закарпаття. Учні мали змогу виготовити з різних підручних матеріалів квіти, рослини Закарпаття. Відбулася також в нашому класі екскурсія, де діти мали змогу познайомитися з рослинним світом. Інтерактивна декада об'єднала всі класи нової української школи, а це на сьогодні учні перших-шостих класів. Об'єднувало би абсолютно всі предмети, які викладаються від математики і української мови до фізичної культури, технології і я досліджую світ природознавства. Тему ми обрали теж не випадково, оскільки тема в нас в Закарпатті дуже багатий рослинний тваринний світ. Надалі у своїй практиці педагогічний колектив буде використовувати інтерактивну декаду у наданні освітніх послуг школярам, аби зробити вивчення того чи іншого предмету цікавішим та доступнішим.